Про нові правила проведення планових та позапланових перевірок аудиторів, схеми, які використовують краяни, аби не платити податки до бюджету, а також про резонансні справи, які були викриті у 2015 році, розповіли фіскали Буковини. Подробиці далі у сюжеті. Суттєві зміни у роботі фіскалів відбулися ще торік. Саме у 2015-му на проведення податкових перевірок був введений мораторій, згідно з яким аудит у фізичних та юридичних осіб, що мають дохід за рік менше, аніж 20 мільйонів гривень, не проводиться. Загальна кількість планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання у минулому році зменшилася на третину порівняно з 2014 роком. Ми провели 377 таких перевірок, і це майже на 140 перевірок менше порівняно з 2014 роком. У 2016 році новацій у роботі аудиторів ДФС не так багато. Платники податків, які відносяться, скажімо, до мікробізнесу, тобто це 3 мільйони гривень на рік та середньооблікова чисельність до 20 осіб, а також єдинщики до мільйона гривень, з вказаних питань, тобто сплати ПДФО, ЄСВ, перевіряються не більше, як не частіше, ніж раз на 3 роки за наявності відповідних ризиків. Фіскали кажуть, перевірки можливі лише з дозволу Кабміну за заявкою об'єкта господарювання щодо його аудиту згідно з рішенням суду або з вимогами Кримінально-процесуального кодексу України. За минулий рік у нас на одного ревізора припадає понад мільйон гривень до нарахувань. Обласними ревізорами за 2015 рік донараховано 80 мільйонів узгоджених грошових зобов'язань. Аудитори планують та відбирають платників до перевірки за ризикоорієнтованою системою. Наразі в оскарженні перебувають найбільш ризиковані суми, йдеться про мільйонні нарахування, кажуть фіскали. Найбільш резонансна справа, яку викрили податківці – неправомірне формування сум податкового кредиту на реалізацію паливно-мастильних матеріалів невідомого походження через мережу АЗС. Загальні донарахування по цій категорії суб'єктів за минулий рік склали майже 200 мільйонів гривень разом з штрафними санкціями, проте до бюджету не сплачено жодної гривні, і вони на сьогодні перебувають в різних стадіях оскарження. А під час перевірки однієї з буковинських будівельних компаній фіскали з'ясували, що вона значно завищувала вартість своїх робіт. Коли декларуються витрати від придбання певної категорії робіт від фізичних осіб, які нібито проводили ці роботи, причому вони не мають ні трудових ресурсів, ні відповідної техніки. А щодо підприємців, то більшість із них, за словами експертів, порушували касову дисципліну у цьому році, не видавали чеки та несвоєчасно оприбутковували готівку. Були й такі, що реалізовували тютюнові вироби та алкогольні напої без ліцензії. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.